Ну, а тим часом Путін та Сі Цзіньпін на саміті країн Шанхайської організації співпраці сипали заявами щодо війни в Україні. Російський диктатор, зокрема, сказав, що Москва може повернутися до так званих стамбульських домовленостей з Києвом, і він особисто цього прагне. А ще вогонь не припинить. Китайський лідер зі свого боку запевнив Пекін і надалі, цитую, «стоятиме на правильному боці історії, сприятиме врегулюванню кризи в Україні та продовжить підтримувати Росію». Кінець цитати. Що відбувалося за лаштунками саміту, про що могли домовлятися учасники і чому зустріч називають тріумфом Сі Цзіньпіна? Думки експертів вивчала Анна Басова. До події Астана підготувалася завчасно. У дні проведення саміту в середмісті практично немає автомобілів. Громадський транспорт курсує об'їзними маршрутами, а держслужбовців тимчасово перевели на дистанційну роботу. Усе через саміт. Цього року Шанхайська організація співпраці побільшала. До блоку у другий день саміту приєдналася Білорусь. І це розширення, на думку декого з експертів, Москва просуватиме як противагу західним демократіям. В такому контексті там буде йти розмова, але вона, звичайно, буде використана російськими пропагандистами як підтвердження того, що Путін може спілкуватися там зі світовими лідерами, але ну коло цих лідерів воно достатньо обмежене і воно не змінюється після 22-го року. До Астани Путін прилетів одним із перших. На Казахстан ордер МКС не поширюється, тож тут кремлівський диктатор у безпеці. Але, схоже, не в пошані, бо зустрічав його прем'єр-міністр Олжас Бектенов. Натомість найбільше урочистостей приберегли під появу китайського лідера Сі Цзіньпіна. До столичного аеропорту його літак супроводжував винищувач. А щойно борт торкнувся землі, на червоній доріжці особисто чекав президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв. Потім лідери вирушили до резиденції Токаєва. У небі на честь прибуття Сі знову пролетіли винищувачі, випустивши в повітря жовто-червоні клуби диму у кольорах державного прапора КНР. У самій резиденції для китайської делегації грав військовий оркестр. Особисті переговори з президентом Казахстану – головна причина, чому Сі Цзіньпін прибув до Астани ще до офіційного початку саміту. У них непогані особистісні відносини. Токаєв вільно володіє китайською мовою, спілкується з Сі Цзіньпіном напряму китайською. Тому це такий дуже важливий фактор насправді. Тому Китай там переслідує власні задачі, і Китай прагне реалізувати власні національні інтереси. Черга Путіна прийшла згодом. На втіху пропагандистському полу Сі Цзіньпін назвав кремлівського диктатора своїм давнім другом, але без конкретики. Перед обличчям неспокійної міжнародної ситуації та зовнішнього середовища обидві сторони повинні підтримувати споконвічне прагнення дружби для майбутніх поколінь, працювати на користь людям і розвивати унікальну цінність китайсько-російських відносин. У рамках двосторонніх зустрічей аналогічні розмови про цінність дружби і взаємної підтримки Путін мав із лідерами Азербайджану, Монголії та Пакистану. Останній, зокрема, навіть зажадав відновити натуральний товарний обмін для обопільного подолання кризи. Раніше ми імпортували багато автомобілів і товарів із колишньої радянської Росії. Натомість до вашої країни експортували текстиль і шкіряні вироби. Все було за бартером. Гадаю, настав час, коли ми можемо подолати фінансові та банківські проблеми і відновити торговельні відносини за бартерним принципом. Чималий інтерес викликав Реджеп Ердоган, із яким Путін також мав розмову. Офіційно країна не є членом ШОС. Однак саме це і має значення, вважає головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. Традиційно раніше Центральна Азія вважалася такою ексклюзивною сферою впливу безпосередньо Російської Федерації. І ті регіональні або позарегіональні гравці, які намагалися, які мали інтерес в регіоні, намагалися просуватися там обережно, аби не отримати зіткнення інтересів з Російською Федерацією. А зустріч з Путіним можна вважати, в принципі, такою ходом на випередження, так? Тобто впевнитися в тому, що Російська Федерація на сьогоднішній день не має жодних інструментів для того, аби протистояти поширенню турецького впливу в регіоні. На камеру натомість президент Туреччини заявив, його країна продовжує з Росією переговори щодо розбудови спільних атомних станцій, найбільше у режимі так званої телефонної дипломатії. А ще знову запропонував своє посередництво у, цитую, «справедливому завершенні російсько-української війни».
Цю тему, переконані оглядачі, Путін порушив під час особистої розмови з Сі Цзіньпіном. Адже все ще сподівається отримати від Пекіна зброю, щоб воювати проти України. Активно останнім часом говорять про Китай, що він може постачати зброю і так далі. Але поки що це не більше, ніж розмови. Тобто Китай тут більше підживлює цю тему. Але він навряд чи зробить останній крок, прекрасно розуміючи всі негативні наслідки для себе. Шанхайська організація співпраці – політичний, економічний, безпековий блок, створений за ініціативи Китаю та Росії у 2001 році. Основу заклали ще 1996-го. Тоді об'єднання назвали «Шанхайською п'ятіркою». Нинішню назву організація отримала 2001-го з приєднанням Узбекистану. У 2017-му до блоку увійшли Індія та Пакистан, а торік – Іран. Від сьогодні частиною ШОС стала Білорусь. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.